9 команд з різних куточків Тятівщини та Рахівщини взяли участь у міжрайонному різдвяному дитячому турнірі шахів, який вперше організували у місті Тячів. Майже 40 школярів, незважаючи на негоду, приїхали, аби позмагатися за першість. Мені подобається грати. Розвиває розум. Допомагає мислити, розвивати мозок. Маєш бачити на декілька ходів вперед. Мені здається, в житті також, коли ти щось робиш, якусь річ, ти повинен знати або хоча б думати про те, що будеш ти робити далі. Протягом 3 місяців за результатами попередніх змагань між учасниками шкільних шахових гуртків обирали членів команди для участі у міжрайонному турнірі, серед яких 3 хлопці та дівчина. Змагання – це дійство. Всі, зрозуміло, настроєні на перемогу, але покаже вже час і покаже сама гра. Ну, але головне – це радість дітям. Казати, що це гра не цікава, це взагалі буде, як кажуть, не той вислів. Так? А вона дуже-дуже зацікавлює молодь і дітей. І особливо у наш час тепер, коли, як кажуть, комп'ютер посідає таке основне місце, то така гра, як кажуть, розумова, вона є надзвичайно корисною для дітей, для молодого покоління. Шаховий турнір – командні змагання, які проходитимуть за коловою системою. Для того, щоб визначити переможця, і це буде 8 турів, оскільки є 9 команд. 3 кращі команди, які наберуть найбільшу кількість очок, отримують призи, і всі інші отримують почесні грамоти, дипломи. Жоден учасник турніру не залишився без уваги. Організатори змагань підготували для юних шахістів подарунки – комплект шахів. Шаховий турнір пройшов за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Гуртки проводять свою діяльність завдяки сприянню Василя Васильовича, як, власне, і сам турнір проходив за його сприяння. В минулому році учасники цих команд мали можливість зустрітися і позмагатися у Рахові. В цьому році на різдвяні свята було вирішено провести шаховий турнір з метою популяризації самої гри, з метою можливості дітям дати можливість позмагатися, побачити, показати свої сили, побачити сили суперників в цілому для розвитку шахів. Для того, аби розвивати шахи, на Тячівщині та Рахівщині було створено шахові гуртки. 4 у Тячівському районі та 5 у Рахівському. Кубок переможця цього турніру отримала Великобичківська команда. 2-е місце посіли гравці з Рахова. На 3-й сходинці розмістилися тересв'янські шахісти. Але усі гравці без винятку підтримали ініціативу продовжувати спортивну традицію і у майбутньому. Організатори кажуть, провели шаховий турнір, аби популяризувати цей інтелектуальний вид спорту та гру королів серед дітей і молоді.